Колеги трохи здивували мене. У нас було загальне шокування, під час якого мені зробили подарунок. Ось, до речі, на моїй руці наліпки, які мені подарували. Також мені подарували гарну футболку та такий дуже важливий гаджет, як повербанк. В патрульній поліції Запоріжжя Микола Синик працює вже шостий рік. І вже вдруге за цей час власний день народження та День незалежності України святкує на роботі. Сьогодні Миколі 36. Зміна на день народження випадає не вперше, і я розумію, що це необхідність, що я повинен бути тут, захищати людей, захищати, прикривати спини своїх побратимів та слідкувати за правопорядком в нашому місті. Свій день народження Микола звик святкувати в родинному колі. Втім, каже інспектор, війна внесла свої корективи. День народження проводив разом з сім'єю, близькими людьми. За столом. Перемога попереду, тому і святкувати можна буде не тільки перемогу, але й день народження. Змінила повномасштабна війна в країні не лише буденний ритм життя, але й обов'язки внесені служби, розповідає патрульний. Зараз потрібно не тільки слідкувати за правилами дорожнього руху, як водії виконують ці вимоги, не тільки охороняти громадський порядок, але й прикривати спини тим воїнам, які зараз несуть службу на нулі, які захищають нашу країну. Ми прикриваємо їм тил. Виконуємо супровід колон, які виїжджають з окупованих територій. Допомагаємо їм з орієнтуванням по місту. Змінилася і форма поліцейських – до звичайної чорної, до якої ми так звикли, відтепер додалася і камуфляжна, а також екіпіровка вагою від 12 до 15 кілограм. Крім бронежилету, каски, ще додався автомат. Патрульні поліцейські не виходили на службу в мирні часи з автоматами. Зараз це необхідність. Оскільки ніхто не знає, кого ти зупиняєш, який транспортний засіб наразі в'їжджає в місто і хто за кермом. Треба бути готовим до будь-яких змін у ситуації, не тільки в місті, а й за його межами. І хоча у день народження Микола Синик на добовому чергуванні, щороку має незмінну традицію, загадує бажання. Щоб оцього не було, оцього звуку, ніколи. І зараз ми разом з військовими, разом з ДСНС і усіма причетними до цього, також з волонтерами, які роблять колосальний об'єм роботи, допомагаючи нашим військовим. Разом всіма ми робимо так, щоб цього більше ніколи не було. Юлія Синик, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.